Берегово до зими готове. Про це повідомив Берегівський міський голова після наради з комунальною шляхобудівельною дільницею. За словами Золтана Баб'яка, враховуючи попередній гіркий досвід, коли 2 роки тому місто було не готовим до зимового періоду, недоліки усунули. Зараз, незважаючи на фінансові труднощі, придбали нову снігоприбиральну техніку та суміші для ожеладиці. Тож дороги і тротуари взимку обіцяють утримувати в належному стані. Техніку ми маємо і на перехідний період, тобто з 17 на 18 рік, ми маємо дуже потужну машину снігобурочну і за допомогою ще 2 тракторів ми готові до зими. Суміш заготовлений і перебоїв в роботі не має бути.